З Микитою Барабановим журналісти Суспільного зустрілися за два дні після його повернення зі столиці Японії. Легкоатлет розповідає, тут, на стадіоні «Стріла», що у Шевченківському районі Запоріжжя, тепер тільки інколи тренується самотужки. Я неділями був на цьому стадіоні, в день по 2-3 години мінімум займався, це найбільший мінімум, а максимум по 5-6 годин займався. Тобто на цьому стадіоні пройшло все моє дитинство. Микита каже, у легкій атлетиці 10 років. За цей час ставав чемпіоном України серед юнаків та молоді, торік виграв звання віце-чемпіона серед дорослих на дистанції 400 метрів. Мультимедалістка Паралімпіади у Токіо Оксана Бутурчук розповіла журналістам Суспільного телефоном, що почала співпрацю з Микитою Барабановим 2 роки тому. Ми з ним виступали на чемпіонаті світу у 2019 році і готувалися на Паралімпійські ігри. Попри його доволі молодий вік та навіть певні моменти з досвідом щодо виступів на Паралімпіадах, мені з ним дуже комфортно бігти. Він дуже відповідальний та зібраний. Чесно кажучи, я захоплена тим результатом, який нам вдалося показати в Японії. Коли я вперше з нею познайомився, я більш позитивної людини, напевно, в житті не зустрічав. Це вольова, цілеспрямована спортсменка, яка повинна бути прикладом для багатьох людей. Недарма про неї навіть фільм зняли. Кінострічка має назву «Пульс». Раджу всім переглянути. У Токіо Оксана Бутурчук разом із запорізьким гайдом, саме так ще називають спортсменів-лідерів, тричі стала віце-чемпіонкою Паралімпіади. Тандем Бутурчук-Барабанов фінішував другим на дистанціях 100, 200 та 400 метрів. Гайди, вони зараз в усьому світі прирівняні як спортсменам. Гайди зараз у всьому світі дорівнюють спортсменам. Тобто ми на рівних долаємо дистанцію поруч. Потім разом виходимо на нагородження, стоїмо на п'єдесталі. Це повноцінна співпраця. Головне у роботі гайда, на думку Микити Барабанова, впоратись із психологічною відповідальністю за суспільний результат. Должен слідити за всіми технічними моментами. Повинен слідкувати за всіма технічними моментами. Наведу вам приклад. На Паралімпіаді серед усіх забігів, які ми провели з Оксаною, напевно, 50% учасників не дісталися стадії півфіналів та фіналів тільки тому, що вони були дискваліфікованими за порушення правил. Тобто гайди десь не простежили за правилами, десь раніше, ніж потрібно, відпустили партнера, десь наступили на лінію. Щоразу, коли ми виходили на старт, я дуже хвилювався, аби не припуститися помилки. На щастя, все вдалося зробити як слід. За словами Микити Барабанова, участь у Паралімпійських іграх у Токіо для їхнього тандему з Бутурчук була під питанням. Вирішилось питання наприкінці червня, коли нам надали можливість із Оксаною виступити на чемпіонаті України серед паралімпійців. Оксана виступала тоді вся перемотана на знеболювальних. На той момент у неї було сильне запалення ахілу. Всі ми дійсно хвилювались, але тоді ми непогано виступили та показали другий результат у світовому рейтингу. Питання знялося автоматично. 36-річна Оксана Бутурчук каже, розглядає позитивно подальшу співпрацю з Микитою у наступному паралімпійському циклі, адже не планує завершувати кар'єру. Микита, напевно, буде на першому місці. Головне, аби у нього все також було добре у кар'єрі, він продовжив виступати. На сьогодні я не планую розривати наш тандем у сенсі подальшої співпраці. Я йому дуже вдячна за підтримку, адже для мене участь у Токіо насправді була під питанням через травму. Але Микита завжди мене підтримував та казав, що все буде добре і головне, щоб ахіл нас не підвів. Після виступів на Олімпіаді та Паралімпіаді у Токіо Микита Барабанов має 2-3 тижні на відпочинок. Каже, тільки для знімальної групи Суспільного розім'явся та виконав нескладні вправи на біговій доріжці. Згодом знову продовжить тренування, аби у лютому 2022 року взяти участь у національному чемпіонаті. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.